Добрий день, everybody. Друзі, усім привіт, радий вас бачити на своєму YouTube каналі. Ну що, давайте продовжувати грати українською мовою Hogwarts Legacy. Це в нас вже буде друга серія. Так, ну що, ми тут з вами не виконали всі завдання, нам треба ще з двома учнями поговорити, побіжали, будемо говорити з ними. Ніфіга вони там розмовляють. Так, що ця дівчинка нам тут розповість? Так, у неї тут заклинання якесь не виходить. Oh, hello there. Welcome to Gryffindor. I'm Cressida. Pleasure to meet you, Cressida. Splendidly theatrical arrival to the sorting ceremony last evening. Made it in by the skin of your teeth. Is it true that you're Professor Fig's protege? Так, не знаю, що тут протеже професора Фіги. Фіга. Так, друзі, не знаю, хто це такі протеже. Чесно кажучи, що це за слово. Мені б на українській сказали би, то я розумів би, що це воно таке. Так, ну, він мене вчить, скоріш за все. Blast! I was hoping he might have given you some advice on non-verbal casting. Is that what you were trying to do just there? Oh, yes. Having a spot of trouble. I've mastered the charm using its incantation, but this is proving a bit trickier. Don't worry, you'll get it in the end. Oh, I hope so. If I can get it, Professor Ronan's sure to be very impressed. I'm just going to keep at it. Так, не хочу я з нею розмовляти, чесно кажучи. It was nice to meet you, Cressida. Вона тут займається своїми справами, погнали, що поговоримо з тою ненормальною подружкою, яка залізла на камін, чи то не камін? Да, на камін. Мені взагалі от цікаво, як мені туди забратись до неї. Скоріше за все, треба поговорити з цим. А, вона злізе вниз. Це взагалі якась ненормальна дівка. Well, hello. Don't mind me. I find it helpful to change my point of view now and again. Put things in perspective. Once I made it to the top of Gryffindor Tower, from the outside, without a broom. Ми вже поняли, що ти дівка обезбашена. I'm Nellie, by the way. Nellie Oxfire. I've heard rumors about what happened to you on your way to Hogwarts. Is it true? About the dragon? Коротше, бачите, все як по стандарту. Вже і тут знають про того дракона, який на нас напав. Так, ну, да. Our carriage was attacked by a dragon. Хоча сто, бляха, нам же ж не треба було це розповідати. Нам же ж цей Фіга сказав, щоб не говорити нікому. Ой, чорт. Пробовталися. Блін, швидко я відповів. Ну ладно, фіг з ним. І думаю, сильно воно не буде там на сюжет влияти. Так, ти боїшся висоти. Ну, якщо вона залізла на камін тут, то навряд чи вона боїться, дурне питання. Ти колись бачила дракона? Давайте спитаємо. Хоча сенс було з нею говорити, якщо чесно. Такі питання не дуже цікаві. В принципі, воно по сюжету нам нічого не дає. Ми з ними тут довго розмовляємо. А оце цікаво. What exactly are the rumors about my journey to Hogwarts? That you escaped a dragon attack? Isn't that enough? Most of us arrive via train or boat. Not having to Коротше, ми з вами вже популярні, друзяки. Of course it's got people talking. Word travels fast at Hogwarts. Так, ну ладно. Приємно було з тобою порозмовляти, але у нас справи. Нам треба що дофіга вчити магії. Bye for now. Так, добре, дивіться, полізла на бляха, ненормальна дівка якась. Так, повернутися до професора Візлі біля гостинної. Добре, ну побіжали. Блін, вони тут пригинаються, ну вхід такий не дуже у них тут. А вона нас відразу чекає на вході, чи на виході. Хоча, в принципі, можна і так сказати. Ну ми ж тут, здається, на 5-му чи на 4-му курсі, не на 1-му. Чому вона говорить, що ми перший раз тут, в Хогвартсі?
Especially as you'll be expected to complete your OWLs at the Коротше, end of будемо the year. екзамени здавати, вона OWLs. говорить. Yes. А сов? Yes, your ordinary wizarding level exams. Сов екзамен по They will стандартам? determine what type of career you can have when you leave here. After much discussion with the headmaster and the Department of Magical Education at the Ministry, we've devised something extraordinary to ensure your success. Блін, а до речі, коли ми будемо паличку вибирати? Here you are. Де наша сова? Блін, ну дивіться, як руки промальовані, все, ну просто. Графіка мене вражає, поки мені все дуже подобається. Будемо надалі дивитися, який у нас тут сюжет. Дадуть у нас нам уже по Хогвартсу походити. Так, дали нам якусь It книжку will help you to keep для track of what you are волшебників. learning, so that you master all that's expected of a fifth year. Вона буде слідкувати за нашими You would be успіхами. wise to take full Коротше, це як advantage наше of this основне, типу, exceptionally valuable resource. путівник, типу, можливо, так сказати, я так розумію. Thank you, Professor, but what do you mean it will keep track of what I'm learning? Ну як, двійки буде тобі That ставити, statement in друже? action will answer any questions you may have. Walk with me and we shall put it to the test. Ну погнали, покажеш мені. Блін, ну дивіться, This way. взагалі графіка промальована, ну круто. Хоча я графіку не The виставив на, guide will give на you максималки. opportunities to practice your magic and educate yourself about Блін, дивіться, wizarding чувак lore. там літає. Мені взагалі не цікаво, що воно там говорить, чесно кажучи, тому що, блін, ну тут в Хогвартсі ходиш і... I Ти certainly подивився, would одна appreciate магія, something мені like the прикольно, field друзяки, guide when I дуже was a подобається. student. Using the guide will also train you to be alert to your surroundings. Так, ну ви, якщо не звертайте, ну читайте, бо мені дуже цікаво все роздивитися. Що і як тут, куди. Дивіться, яка картина, The бик, guide appears to вона have some двигається, information та for you about картина, that це painting просто. of poor Barufio. Simply cast Revelio on it and we'll see what the guide says. Так, використати ревеліо. Але я вже забув, як ці всі ревеліо. Це що, це оце? Так, ні. Блін, я напевно щось неправильно зробив. Revelio. А, ревеліо, це оця фігня. Так, ну давайте читаємо, що це у нас. Портрет Буруфіо. Сторінка руководства, на якому зображені волшебники Бурфіо, які проставляли своїми мозговими елексиром і нагадували, як важливо правильно произносити наше заклинання. Однажды вони произнесли S замість F. І в результаті виявили, що лежить на полу, а у нього на грудях стояв буйвол. Блін, ну, прикольно так. У нас завдання зібрати сторінки руководства Буфо. Не встиг я просто до кінця прочитати, якщо чесно. Буфо, Буфіо, чи якось так він. Коротше, бик. Так, ви тільки що відкрили завдання із руководства. Ваш прогрес будуть відображатися тут. Продовжувати. Зберіть сторінки руководства в Хогвартсі. Так, виконавши всі завдання в руководства, це єдиний спосіб заробити очки опита. Так, зрозуміли. Коротше, будемо по всьому Хогвартсу ходити і виконувати ці завдання для того, щоб покращити свій рівень. Ну, в принципі, надіюсь, це буде не як в Ubisoft. Такі чисто, ну ви самі розумієте, ті, хто грали на Ubisoft ігри. Там доволі нудні бувають місії, надіюсь, тут так воно не виконано. Так, добре. Давайте, завдання. Рівень у нас перший. Це ваш рівень. Так, опит. Получаємо результати проходження всіх завдань, повишає ваш рівень та силу. Зрозуміло, це карта у нас, завдання. Ваше руководство відсліджує текущий прогрес проходження іспитань. Завдань, виберіть меню завдань для того, щоб продовжувати. Я так розумію, нам потрібно ось це вибрати. Зібравши першу сторінку руководства, ви відкрили нову категорію завдань. Тут будуть появлятися всі нові завдання, які ви розблокуєте під час своїх пригод. Виберіть сторінку руководства для того, щоб продовжити. Сторінка руководства. Давайте глянемо.
завданні має декілька рівнів. На кожному із них вас чекає спеціальні награди, починається від зовнішнього виду і закінчує важливими оновленнями. Добре. Так, нагороди можна отримати в меню завдань. Повертайтесь частіше для того, щоб отримати всі нагороди, щоб розблокувати їх. Вийти з руководства. Так, а я ж все-таки хотів там прочитати ще, подивитися. Добре, вийти. Колекція оновлена. Clever, isn't it? Keep your eyes open for more opportunities like that, inside and outside of the castle. Так, ну але все одно круто, я не знаю, ну блін, дивіться. Який же все-таки крутий цей Хогвартс. No time Так, to сундук. waste. You've classes to attend. Сундук. Так, що ж у нас далі? Слідкуйте за професоркою Уізлі. Ah, good timing. Perfect opportunity to show you how to use flue flames to get around a bit quicker. Так, башня. Your field guide contains a map of the castle. Open it up and find Central Hall. Так, вам удалося обнаружити точку бистрого переміщення з найкращим племінням. Ви можете відкрити карту в будь-який час для того, щоб швидко добратися до любої знайденої точки з летучим полум'ям. Ну, давайте відкриємо. Блін, дивіться, як тут круто ця карта зроблена. Незвичайно, як в 3D-моделі. Карта Хогвартса розділена на дві основні області. В лівій частині карти живуть студенти і професори. Тут розположені гостинні і великі зали. До речі, ви бачите, що там стоїть? Це у нас... Так, добре. Потім ми з вами туди заняємо. Виберіть южне крило для того, щоб відкрити. Скоріше за все, ось це, правильно? Добро. Чи як, я неправильно? Ось це, типу, тут. Відкриваємо, добре. Тут ви зможете побачити точки з летучими полум'ями, які доступні вам в регіоні. Точки з літаючими вогнями зеленого кольору, котрі вам вдалося обнаружити, виключаючи гостину вашого факультету. Точки з літаючими полум'ями сірого кольору показують місце положення ще які знайдені точки бистрого переміщення. Добре. Повернутися до гри. В правій частині карти знаходять точки інтереси, зв'язані з учобою, включаючи астрономічну башню, бібліотеку і теплицю. Продовжити. Виберіть постройку бібліотеки для того, щоб продовжити. Добре. Блін, дивіться, ти наводиш, і воно так круто підсвічує. Так, професор Уізлі розблокували для вас точку з летучими полум'ями в центрі зала. Змініть карту за допомогою, зрозуміло, відправляйте точку з літаючим полум'ям в центрі зала, використовуючи кнопку X. Так, добре, X. Куди нам спочатку? Сюди? Переміститися. Ну, якщо я правильно зрозумів, нам потрібно зараз переміститись чи ні? Зараз будемо дивитися. Надіюсь, сюжет піде, я правильно... Так, є, чудово. Ми на місці з вами в бібліотеці. Центральний зал, вона говорить. Так, дивіться, він так нагнувся, придивлюється. Так, із центрального зала можна потрапити в любу точку Хогвартса, вона говорить. That should be all for now. You'll be expected to attend both Charms and Defense Against the Dark Arts classes today. And I'd like to be sure you get to Hogsmeade as soon as possible to replace the supplies you lost on the way here. Так, а після можна скоріше відправлятися в Хогсмід для того, щоб виконати всі, що... Коротше, ви зрозуміли. Так, добре, ну я не знаю, що будемо в неї. Давайте запитаємо про заклинання по магії. Spells, charms, jinxes.
all terribly useful. Бо нам I же think треба you'll enjoy дофіга Professor заклинань Rowan. вчити, He's a магії clever, всякої. entertaining wizard and a talented teacher. Так, зрозуміло. Так, це у нас що, Can you темні tell me more іскусства. about the defense against the dark arts class? Defense against the Avada dark arts, as Kedavra. the name implies, focuses on how to defend oneself against the evils that lurk beyond these walls. A mastery Хотілося б of вивчити defense це Авада against the Кедавра, але dark говорить, воно не arts так is просто required for those who aspire to become вивчається healers. і не так швидко. Fortunately, we Так are що це lucky to потрібно have the буде нам ever-gifted запастися Professor терпінням для Heck того, щоб in вивчити charge of our students' цю education магію. in that regard. Так, добре. Що таке Хогсмід? Це мені цікаво було, бо я, якщо You чесно, не mentioned зрозумів. Hogsmeade, Professor. Hogsmeade is the only all-wizarding village in Britain and is home to an array of shops and pubs. You should be able to find all of the school supplies you require in Hogsmeade. А, до You речі, will скоріше за все, ми also, туди I підемо imagine, палицю enjoy many a вибирати. butterbeer there with friends in due course. А що тут дітям дозволяють пиво пити? Я щось не до кінця зрозумів. Thank you, Це Professor якось Weasley. дивно, вони A ж, lot ну, to типу, absorb on 16 your років. first day, Чи це, and можливо, you не have алкогольне much якесь to пиво? learn. Happily, your professors have agreed to create additional assignments for you outside of class. You'll be up to speed in no time. Judging by your adept use of Revelio earlier, I'd say Оце Professor чувака Fig професора succeeded in Фіг at потрібно least було showing you назвати, the я не знаю, basics. це якось You йому не did, дуже Professor. личить. He's been terribly vague as to the events preceding your arrival, Позвіть Фіга. specifically about what happened after that Професор awful Фіг. dragon attack. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. А ви, до речі, замітили, там чувак на задньому фоні палицею махає. Ми тут про такі тайни розповідаємо, а він там мотиляє. Так, що ви там шукали вічі Хогвартса? А я тут куди є значено ще? We did take a bit of a detour on the way here. Ended up exploring some ruins and... I shouldn't say more. Exploring ruins? Well, I presume Professor Fig has his reasons for keeping the details to Блін, це himself були for тайни, а now. ми там розказали всім про нашу тайну. Speak О, я of the дурачок. devil, Professor Fig. Your ears Ну must я have been випадково, я burned. чесно просто тикнув Yes. кнопку, не встиг вже You seem прочитати to це have все. provided our new fifth year with a solid foundation in the basics of spellcasting. Ну як ви думаєте, друзі, як би я оце все I'm afraid I перекладати can't з take all the англійського credit вам на there, українську Professor. в режимі They've онлайну? Для мене a це майже не то, що майже, aptitude це for нереально magic, було. it seems. Так що довелося вибирати мені цю Well, мову. I'm just glad you both arrived in one Я надіюсь, piece. з Perfectly good обновленнями boats and carriages to з'явиться у нас Hogwarts, українська and you мова. chose to fly in the path of a dragon. I wouldn't say I chose the dragon's А ви, до path, речі, Professor. хто купив Although, Hogwarts unfortunately, Legacy, it seemed that it пишіть chose us. відгуки для того, щоб нам додавали українську мову. Я надіюсь, розробники це побачать, почують нас Might I rely on you, і Professor Fig, to додадуть explain the українську мову. details of the field guide's Бо я, map? наприклад, в Твіттері Of course. писав їм, додайте українську мову. Good luck today. Якщо будемо вимагати з розробників додавання української мови в іграх, я думаю, вони нас будуть чути. І найголовніше, друзі, купляйте ігри, не качайте їх піратськими, купляйте тільки в такому випадку, будуть бачити, що українці купляють ігри і будуть перекладати для нас. А коли ви просто крадете ігру, то це, як на мене, не дуже добре. Друзі, це взагалі не добре. Краще заплатити за гру гроші, хоч вона буде немало коштувати, але, друзі, кожен труд потрібно оплачувати. Так, добре, поговорити з It's good to see you, з Professor. Фігою, And з you. Фігом. I was hoping our paths would cross today before you immersed yourself in studies. Did I hear you and Professor Weasley talking about exploring ruins? Блін, от це я чесно херню наробив, що я почав відразу розкрив карти, блін, ну це язикатий. Давайте, скоріш за все, попробуємо не спалитися тут. She caught me off guard. I didn't tell her anything else about our travels here. I will say, Потім I think she будемо suspects we're мовчати not про being цю entirely ситуацію всім. forthcoming. Yes, well, Professor Weasley is a brilliant and astute witch. It was right to keep the details Блін, to чувак, я не yourself for хотів всім now. розказати, We don't чесно. know where this path Я we've випадково embarked upon розказав will своїм lead. одногрупникам. It may require a bit more flexibility with your time than she would approve of. And she may feel obliged to share details with the headmaster that would be better left Ага, нам, between коротше, us. головне, щоб Understood, директор не Professor. дізнався. Good.
Now, І за того нам as потрібно capable мовчати. as Але you чому are, директор I не believe щоб the не знав? ability you possess Все-таки це така, знаєте, obliges you to ситуація, be ну, типу, well-trained. Happily, дивно, you що have the benefit нажиш of an на- exceptionally skilled team of witches на and нас wizards напав to guide дракон. you. Speaking of guides, В першу and чергу so це that I потрібно may директору avoid another розказувати. not so subtle reproof from Professor Weasley, why don't I show you the clever enchantment we included Ні, in ну the взагалі, field якщо дивитися, guide коли в map? школі там якась Unfold it ситуація, and вони have a look. виявились, то я б не розказував, але це ж ми граємо в Гаррі Поттера, і тут магія. І ми тут всі разом б'ємося проти злих чарів, так що, мені здається, треба було розказати директору. Ну, у нас тут такий сюжет. Добре, давайте відкриємо карту для того, щоб відслідкувати наші доступні завдання. Так, ой, блін, круто зробили вони карту. Так, цей значок символізує ваші основні завдання. Виконуйте основні завдання, ви продвигаєтеся по основній історії, відкрийте нові можливості і заробляйте досвід. Добре, давайте. Так, знову. Деякі завдання заблоковані, із них із потрібних требувань налічую заклинання або до вашого рівня. В таких випадках для активації завдання вам потрібно достигнути потрібного рівня або вміти виконувати необхідні заклинання. Нові заклинання можна вивчати, виконуючи задачі професора. Отаким от значком. Або в якості нагород завдань. Ну, в принципі, це ясно. Почніть відслідковувати завдання за допомогою для того, щоб продовжувати. Так, добре, у нас, бачите, два завдання, я вже одне The якесь map is випадково вибрав. enchanted to help you find your way. This will be incredibly helpful. Thank you. Now, sounds like you've quite a day ahead, what with classes and a trip to Hogsmeade for supplies, including your own wand. You'll enjoy О, до Mr. речі, нарешті нам Ollivander. паличку He's an потрібно купити. exceptional craftsman and a good friend. I shall reach out when I have more information Хотілося б about дуже our подивитися, як тут mysterious реалізовано locket. вибір For now, палички. focus on your classes and pay attention. More than your owls may hinge on the magic you are able to master within these walls. Так, відвідати заняття по защиті темних іскусств. Завдання завершено. Вітаємо вас в Хогвартсі. Зачарований компас. Розблоковано новий предмет. Доступне нове завдання. Відкрити журнал завдань. Используйте зачарований компас, нажавши хрестовину вверх. Ваш зачарований компас приведе. Я не встиг прочитати, та ну. А, він вверх перейшов. Який зв'язаний з відсліджуванням завдань. Добре, давайте відкриємо наш компас. Ой. Ага, отак от, блін, ну дивіться, ну я не знаю, ну це просто трешняк. Мене просто дуже сильно бісило, коли в іграх по полу така йшла смужка, типу, куди тобі йти. Дивіться, як тут максимально комфортно реалізовано, воно не заважає вам ходити, блін. Вказівник просто, ну дивіться, це просто круто придумали. Так, добре, а як нам цю херню зловити? Бачите, літаємо. Скоріше за все, я поки не вивчив ще заклинання для того, щоб їх підбирати. Ну добре, будемо по ходу діла розбиратися, так як відкрити дверцята. Ага, отак от. Так, ну що, вийдемо на... Блін, дивіться, як тут все реалізовано, друзяки. Я не знаю, я просто цю ігру жу і... О, це капець. Дивіться, як тут все атмосферно, максимально зроблено. Тут, скоріше за все, розробники чисто днями і ночами сиділи тут. Я не знаю, як назвати. Ну, типу, все до кожної деталі. Дивіться, ну це просто трешняк. Як все максимально круто реалізовано. Графіка, я не знаю, мене поки не глючить цей чувак, взагалі щось там за вуха держиться. Це дерево, до речі, нокітська. Ну давайте підійдемо до неї. Так, друзяки, це що за прикол? Не знаю, що це таке було. В чому прикол? Так, добре, давайте я зараз на паузу натисну. Так, не знаю, що це в мене сталося. Паузу віджав, запустив ігру. Бо я тут з махінаціями, коротше, роблю для того, щоб вам швидше відос випустити. І довелося мені там гратися, бо взагалі гра повинна вийти 7 числа. А я на делюксі 6 граю. Зробив деякі махінації, ну нічого, друзяки.
Так, що, давайте цього кішку погладимо. Так, дайте я хоч подивлюся, чи я точно запустив запис. Так, іде. Давайте ще раз погладимо кішку. Кота чи кішку, не знаю. Не знаю, чи це дівчинка, чи хлопець. Ну, блін, дивіться, ну круто, він його гладить, текстури не пролазять. Реалізовано, в принципі, дуже круто. Ну, навіть не в принципі, а круто. Так, добре, ну погнали. Так, 70, але цікаво було б, звісно, подивитися, як воно на Xbox X грається. Але в мене, на жаль, Xbox Series S, там ще графіка покрутіше. Та й тим паче я зараз на производстві включив, типу на 60 FPS, це я вже говорив. І графіка, ну я в принципі можу зараз поставити на кращу графіку. Але поки що хочу подивитися, як вона грається на 60 FPS, а потім, якщо мені буде комфортно грати на 30, то можливо будемо з вами переходити на той режим гри з покращеною графікою. Блін, дивіться, ну просто крутезно. Подорож все-таки не одноманітне, різне. Зі всіми можемо взаємодіяти. Але, до речі, чому в мене пропав вказівник оцей? Скоріше за все, дивіться, очі тут. Дивіться на ці очі, вони всі живі. Так, почати завдання, ну давайте зайдемо, це на темні іскусства. Зараз будемо з кимось битися. Можливо, вивчимо якісь магічні заклинання. О, друзяка. Professor Hecat! Послухайте, може ми Лавіоссо вивчимо? I get new students every year, but I only have one Hebridean black skull. It was a token from the Great Poacher Raid of 1878. No doubt you've heard of it. Now, you may be asking yourself how an old woman like me single-handedly took out the largest poacher ring in eastern Wales and lived to boast about it. Knowledge. To the wise, age matters very little. Today we will review a spell that has saved me from death at the hands of dark wizards more times than I care to remember. Levioso. Levioso? A levitation Levioso. charm? Levioso! A surprised opponent is a weak opponent. Care to defend yourself, Master Pruitt? No? One thing I've learned as an unspeakable is the value of simplicity, especially in the heat of battle. Now, let's practice what we've just learned, starting with something small. Так, друзяки, ну секундочку, вибачаюся, треба трішки підналаштувати мені тут. Підналаштувати... Так, ну що, здається, все готово. Ну що, давайте будемо Лавіоссо вчити. Так, пішли. Це, хоча я не розумію, воно тут в принципі само ведеться, чи потрібно тут крутити тим джойстиком в яку сторону. Levioso. Так, але методику вивчення магії вони круто придумали. Тобто ти не просто кнопку натиснув, вона отрималась. Now, let's try А ти ще something a типу little якесь larger. завдання там робиш. Блін, я не знаю, друзі, я як будто в дитинство потрапив назад. Ця музика, просто графіка, все настільки максимально круто зроблено. Let us begin with the basic cast. Так, ну що, потрібно зробити Лавіосса, я так розумію. See how the dummy deflected your cast. This time, cast Levioso first, then the basic cast. Remember, Так, пробивайте жовтий щит, используючи... У мене вже, бачите, язик заплітається. Так, заклинання, такі як левітацію, черти. Так, я зрозумів, але як мені вибрати? А, воно само вже. Ага, РТ і Б.
Now, the Блін, ну basic тут task. удобно зробили, добре. Тепер. Вбивайте жовтий щит, виконуючи заклинання. А, отак от. Good. Now, the basic. А, зрозумів. На. Блін, ну протезно, друзі. Ой, я не знаю. Лавіоссо. А я можу, типу, в різні сторони крутити? Так, добре, а що мені там взагалі? Я його підняв. І, до речі, бачите, в кожної магії свій кулдаун. Дивіться, я РТ натискаю. Ну, не встиг вам показати. Ну, я думаю, ви побачили. Блін, друзі, отаким от способом ми будемо заходити і вчити кожне завдання. Максимально круто придумали, я не знаю, дуже подобається. Так, а у нас, до речі, буде зараз дуель з живим учнем. Так, ну що, Лавіоссо. Бам. Раз, два. Друже, ну що, зараз ми тобі надаємо глихи. А, в нього життя воно є. Оп. Піднімаємо, бачите, кулдаун. Оп. Є. Блін, ну дивіться, це просто страшно. Давай, друзі, взагалі. Not bad for a beginner. You give as good as you get. А, це Слізерин підійшов до нас, друзяки. I put you on the spot, and you rose to the challenge. Points to Gryffindor. Так, ну Thank що, you, друзі, Professor нам Hagrid. очки дали. Glad to have the opportunity to practice. If what I've seen today is any indication, we can expect great things from you. I demand excellence from my students. They are capable of achieving it, and they must achieve it. A classroom duel is one thing, but battling dark wizards, or as ever more likely, goblins, is a different kettle of Grindylows entirely. Understood, Professor. So, I'd advise you to keep practicing whenever you can. Perhaps Mr. Sallow will have some ideas for you. Again, well done today. I shall reach out soon with additional assignments. Так, додаткові завдання в нас будуть. Так. Так що на сьогодні хватить, всі вільні. Добре, побіжали. Так, а що це, ми до нього підходити будемо? I enjoyed that. Well, that duel was quite something. Everyone will be talking about it. It was certainly good practice. Practice. It felt more like I was dueling an expert. Так, а оце, друзі, дуже дивно, бо взагалі ми з Слізерином не дуже так були, ну, типу, вони... Не то, що ми не дружимо, а вони, ну, такі завзяті ходять, типу, всіх підкалюють. А тут вони якісь дружелюблі, оце якось дивно зробили. Так, ну я не знаю, давайте повиділуємося перед ним. Consider yourself lucky I held back. Huh, fair enough. You owe me an honest duel when you aren't. You know, you might be a perfect fit for a certain exclusive, unsanctioned dueling organization. Блін, ну я не знаю, давайте так. Unsanctioned? I don't know. School rules are in place for a reason. Yes, to keep students in the dark. So many things we're deemed unprepared to know. If you want to get the most out of your time at Hogwarts, you're going to need to break the rules now and then. Whether it's joining a secret dueling club, or sneaking into the restricted section of the library, you just have to be clever enough not to get caught. Thank you, Sebastian. I'll keep that in mind. Good. Pleasure chatting with you. I'm sure I'll see you soon. Perhaps somewhere unsanctioned? We'll see if your performance today was sheer luck or actual skill. Look for Luke and Brattleby near the clock tower entrance. If you're interested. Ну, друзі, не знаю. По-перше, це зараз було дивно, що ми з Слізером якось так добре спілкувалися. А по-друге, от ви бачите, що ви можете до нього підходити, підходиш, коротше, до нього, він з тобою розмовляє і пропонує вам, ну, типу, порушити правила Хогвартсу. Взагалі, як ми знаємо, тому Гаррі Поттер порушував правила, але я відповів так, як я відчував. Не знаю, мені здається, краще було б з ними не зв'язуватися. Якось отак. Добре, побіжали наверх. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented Revelio.
Так, а як оцим взаємодіяти? Ну нічого не можу натискати. Добре, побіжали далі. Нам взагалі туди наверх. А як нам туди піднятися? Чомусь у мене мітка пропала, до речі. Ну добре, фіг з ним, якось розберемося. Блін, Хогвартс, дивіться, ну круто зроблено, чесно кажучи. Так, нам ще вище треба лізти. Ось, дивіться, підйом наверх є у нас. Ще вище? Куди ми зараз будемо лізти? Блін, ну. Що за них тут літає? Дивіться, пташки. Це зрозуміли, пташки з паперу. Ой, блін, крутезно. Круто, друзі, взагалі. Так, клас заклинань. Але він якийсь непрозрачний. Так, це Півз у нас. Можливо, це він один такий, чи всі непрозрачні? Це можна було б прозрачним зробити. Надію, що не всі такі у них привиди. Так, добре, але все-таки я вже високо заліз, нам потрібно сюди. Ну що, давайте починати завдання, яке ми тут клас заклинання, яке ми тут будемо заклинання вчити. Я не встиг на карті прочитати. Here, behind you. There is an open seat here. Thank you. Hello, I am Nettie. So you are the new student. Have you met Professor Ronan? Так, зараз у нас, бачите, таке знайомство, знайомимося з усіма. Shall we begin? Welcome to year 5 of charms. Now, this will be a crucial year in your education on the art of charm work. But I am confident that we will take hold with the passion and rigor requisite of such a challenge. Right, now, everyone, please open your textbooks to page 517. But before we begin, can anyone here tell me the difference between the incantations of the color change and growth charms? Anyone? Anyone? I am afraid it is too late to study now. My, the summer months must have really taken a toll on you all. By the looks of it, you all spent your holidays practicing Obliviate on one another. Do you even remember how to perform a basic summoning charm? Well, it seems that we are in dire need of review. Everyone get into pairs and take positions on opposite sides of the classroom. Now let's put those textbooks to use as the blunt objects you so believe they are, and take turns summoning them out of one another's hands. Only one book will be needed per partnership, Miss Dale. Thank you. Get into place now. Це вже у нас таке заклинання буде, акт полегше робиться. Ну давайте, побіжали. Але я поки не розумію, це з поворотом цього вказівника. Accio. Ага, Акіо воно говориться. That is not bad. You are a swift learner. I see a lot of potential, but remember, potential is nothing without practice. Keep at it. You might just rival Miss Onai here. Very good, everyone. That's enough of that. Well, as you all seem to have the basics down, and it is an exceptionally lovely day, I was thinking that we might have ourselves a little excursion outside for a spot of fresh air. After me. Друзі, коли ми вже, до речі, на мітлі покатаємось? Бачите, так, затягують, не дають нам. Скоріше за все, будемо на 3-й серії кататися.
А стоп, чи можливо зараз будемо кататися? I've always found that fun goes hand in hand with mastery, as I'm sure the Quidditch players amongst us would agree. А, слухайте, бачите, я оце тільки сказав і відразу. What better than a bit of sport to put our prowess with the summoning charm to the test, right? А, ні, це зараз ми будемо в гру грати. До речі, із кульками. So why don't we have our newest student start us off? Дивіться, нас новенького відразу вперед пропускають. Я взагалі ніфіга не Very знаю. simply, cast Accio on one of the spheres and relinquish Так, ну your добре, charm давайте, Акіо. at the last possible Ой. moment. Splendid! О, слухайте, непогано, я так думаю. А ну давайте той шар. Тягнем. І десь тут. Very good. Ой, перетягнув. Don't lose your composure. Так, ну нічого страшного. Отут десь відпускай. Excellent control there. Ого, дивіться, ну це круто було. Не падай, ні, головне не падай. Так, вистояв на місці. Very good. Points to Gryffindor. But Та there's слухайте, certainly no дивіться, sport in Гриффіндору playing навалює without тут some очки. friendly competition. Miss Onai, would you care to give our new student a bit of a challenge? Come on up. You'll be the blues just as before. and Так, Miss ну що, Onai, Реваді you are playing red. віти над сває, будемо зараз з ним боротися. Ну що, давайте, добре. Ми вже вивчили, як воно тут працює. А, я не перший, я думаю, чому не? Here we go! Та ну нафіг, ніфіга собі, слухайте. То це я так зараз програти з нею можу? Так, добре. Accio. Ой, ні. Так, перетягує. Це на волоски було. Так, 50 на 50. Слухайте, блін, а вона рубається непогано. Вона тут хірачить, дивіться. Слухайте, ви що, взагалі там, блін? 50. Та ну нахрен. Давайте спробуємо її кульку збити. Ось так от. Блін, не вийшло. Well done. Let us see this. Дивіться, вона рубається, це так ще й спробуй. Спробуй її виграти. А слухайте, давайте ще правила почитаємо. Використовуйте акцію для того, щоб потягнути м'яч як можна ближче до краю, не переходячи його тоді, коли ви получите Not exactly your очки. Так, typical добре, а lesson, чому is тут it? не написано, чи можу я скидувати взагалі противника, чи не можу? От тут у нас є шанс виграти. Є шанс виграти, але і небезпечно. Давайте спробуємо скинути її. Ой, це називається скинуло ще. Нічия, хотілося виграти, блін. Але я вам скажу, блін, цей NPC не хреново Let us валить. make this a bit more Ви interesting, бачили, shall все we? накидало на максимальні очки. Хоча гра не була не важка, якщо чесно. А, далі продовжуємо. О, I think покращення. we are well past interesting at this point. Ну давайте. I'll say. Так, і знову я буду другим. Короче, дівчат наперед. Але я тепер жалію, напевно, треба було дівку мені вибрати, а не чувака. Watch this. Ну нічого, нічого. Так, ну тут уже нам почала піддаватися. Ну не то, що піддаватися. 30 очків, добре. Так. Зараз воно покрутиться, зараз можна тягнути. Ой, перетягнув, напевно. Так, добре, 50, ми вже виігруємо. 50 нам в карман. Ну що, ну давай, покажи, на що ти там здатна. Ой, давай збивай її. Ох, підкинула, майже вона навіть 50 зараз могла That is вибити. how it's done. Так, ну давайте ось цей. Давайте зараз тягнемо. Так, слухайте, у нас Brilliant. непогано, ми її виіграємо вже навіть на нормальні очки. О, добре, добре, зрозумів. На якому рівні вона нам
почала піддаватися. Так, ну тут, в принципі, ми можемо зараз лобанути майже любий. Ой-ой-ой, перетягнув. Але все одно ми, по ідеї, повинні виграти. Але, можливо, зараз нам третій раунд дадуть. Very good, both of you. Well done. Ну, звісно, добре, як же ж по-іншому. Так, виграли чи третій раунд буде? Ні, все-таки ми виграли. Чудово. Ми з вами вже вивчили 2 заклинання. Good game back there. I must admit, I think I underestimated you. Took me weeks to become proficient with Accio. Took weeks for me to get anything right when I transferred here. It gets easier, I promise. That's good to hear. It's a lot to take in all at once. To put it lightly, I remember how I felt when I first arrived. I transferred here from Wagadu just before my 4th year. My mother received an offer to teach divination here. Before I knew it, we had left Uganda and were halfway around the world at a new school in a new country. Та щось чесно, не цікаво мені з Well, нею. it's been nice talking and competing. Не хочу я далі там розпитувати, що це таке, це угадаю, гакай, чи що вона там навалює нам. Better not keep him waiting. Until next time. Так, професор з нами хоче поговорити. Роненом. Ну, добре. А, зачекайте, це ж він і є. Куди я побіжав? You wanted to speak with me, Professor? I did. I trust your first charms lesson lived up to expectation? Well, an outdoor competition wasn't exactly the lesson I was expecting, sir. What charm is there in Слухайте, це якби у нас такі вчителі You did розмовляли well, з managing to best as gifted a учениками, student то я as не Miss знаю. Onai. Thank you, Professor. Він ще I питає enjoyed the у match. нас, чи нам сподобались, типу, чи ожидання наші. Though I sense Урок. that she is a bit distracted of late. Ну, коротше, круто, Now, круто. Professor Weasley has asked that your professors give you instruction outside of the ordinary curriculum. Expect to hear from me soon regarding a special assignment that I am preparing for you. Ну, бачите, розмов тут дуже багато. Так, завдання виконане. Заняття по заклинанням. Добре. У нас уже є 3 заклинання. До речі, 2-й левел уже. Це крутезно. Hello there. You're the new student, aren't you? Так, що ти від нас хочеш, а? Я не знаю. Треба говорити. Та ну не хочу з ним говорити. Так, добре, давайте заходимо в карту. Тепер у нас є завдання ось це. Відсліджувати і побіжали до нього. Наскільки далеко нам до нього топати? А, недалеко, воно там нанизу 46 метрів. Тоді побіжали. Але щось я заблукав, чекайте. Нам треба вниз спуститися, вниз. How nice to see you, my young friend. Скоріше за все, нам потрібно назад. Оце в нас кабінет, в якому ми щойно були. А, і нам сюди. Так, добре, наскільки низько? На який поверх треба спускатись? Так, ось він є. Оце що прикол, воно ще й двигається, ви бачили? Блін, ну це просто круто. Ще статуї ці взаємодіють, щось там відбувається. Я не знаю, це скільки їм тут сили потрібно було зробити розробникам для того, щоб реалізувати цю гру. Не знаю, ви навіть, друзі, ми навіть з вами не уявляємо. Реально з душою прийшли, вони дійшли до цієї гри. Робили тут днями і ночами. Так. Сюди. От на дворі теж прикольно. Дивіться, а кіцька вже помінялася, зовсім інша. Цікаво, вони постійно міняються, я так розумію. Я думав, постійно одна та ж сама кішка буде. Так, завдання. Так, завдання почалося. What about the room, Professor? I was thinking the same thing, Deke. Perhaps you could help.
Дек. Його звати Дек. Вуха в нього такі кумедні. Excuse, Deke. Ah, there you are. I trust your first classes went well? They did, Professor. I heard as much from Professors Hecat and Ronan. Seems Professor Fig taught you quite a bit during your brief detour near, what was it you said? Some ruins? I'd wager there's a good deal more to your travels here than what you've told me. Isn't there? Так. Ні, давайте ми будемо, напевно, не говорити. Nothing more, Professor. I see. Like trying to get a sonnet from a streeler. Regardless, you must continue to build upon what you've learned. In that regard, I've asked your professors to help hasten your progress with some extra assignments. Так, чекайте, прочитаю. Так, що тут відповідати, я не знаю. Напевно, так от. I'm not sure I have time for extra assignments, Professor. You shall Ой, я не find ту the відповів. time. Ай, хрін з You'd ним. be astonished to know just how much Треба you було перше don't know. відповідати. In fact, Professor Ronan will meet you outside momentarily to assign your first one. Now, regarding the trip to Hogsmeade I mentioned earlier, we've arranged to replace the supplies lost on your way here, including seeds, potion recipes, and spellcrafts. Thank you, Professor. And Mr. Ollivander will connect you with the perfect wand. You've managed your classes well with a borrowed wand, but you'll find the magic you cast with your own wand to be far superior. Ага, так, ми будемо вже вибирати палицю. Нарешті. Вона говорить, що буде нас коротше, атаки сильніше, я так розумію, після того, як ми виберемо цю палку. Так, що ми можемо тут вибрати? Що ще можна розказати про лавку з зіллями, магічні рецепти? Ну, я не знаю, давайте, напевно, просто будемо йти далі. I'm eager to get to Hogsmeade. Very well. I'd like you to make your first visit to the village with a classmate. Help you get your bearings. Perhaps Sebastian Sallow or Natsai Onai. I've noticed you spending time with them. Так, вибрати. Ну, я не пам'ятаю просто по іменам, давайте. I'd like to go with Natty. Excellent choice. Наті, я не знаю, кого тут вибирати, бо я по іменам, чесно, взагалі нікого не запомню. She'll keep you well clear of any of Victor Rookwood's undesirables en route. Rookwood? A rather unsavory local. Best to avoid him and his associates, Так, including his Rookwood. right hand of sorts. Коротше, цей Руквуд, це, напевно, той професор, який до нас підходив. Once you've finished Professor Ronan's assignment, Не your із friend will добрих. meet you at the Скоріше за castle все, doors. можливо, я No time помиляюся, to але waste. The sooner може, you то і complete він. your work, the sooner you can enjoy a butterbeer at the Three Broomsticks. Пиво. Ми можемо з вами попити пиво. Так, друзі, ну що, давайте вже будемо в наступній серії вибирати нам паличку. А цю будемо закінчувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, коментувати. Буду вам дуже сильно вдячний за це. Всім до побачення. Зустрінемося з вами в наступних серіях.